Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 19 грудня в суботу, а також послухаємо корисні поради для саду, городу і ваших затишних домівок. В західних областях України і в Закарпатті – +3, +5, зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. У північних областях – 0, +2, дрібний сніг закінчиться ще до світанку, ранок і день минуть без опадів, а ввечері розпочнеться дрібний дощ. У південних областях – -1, +4, уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. У східних областях – -2, протягом дня погода буде похмурою, прогнозується слабкий сніг. У центральних областях – -1, +1, хмарна погода буде триматись до вечора, уночі пройде дрібний дощ зі снігом. 19 грудня весь день у Києві буде хмарним, без опадів в столиці України – 0, +2 протягом доби. Мобільний застосунок – це зручний спосіб користуватися порталом електронних послуг Пенсійного фонду. З ним ви можете отримати інформацію про свою пенсію, нараховану заробітну плату і стаж, перевірити реєстр застрахованих осіб та електронну пенсійну справу. Виявили неточні чи неактуальні дані? Внесіть зміни прямо в застосунку. А також контролюйте сплату роботодавцем страхових внесків та оцінюйте свою майбутню пенсію. Користуйтесь мобільним застосунком Пенсійний фонд. Ваш час належить вам. В Харкові 19 грудня сонце в цей день буде рідко з'являтись хмар. Зранку буде йти дрібний сніг, який припиниться тільки ввечері. Температура повітря 2-1 градуси морозу протягом доби. Вітер південно-західний слабкий. В Харківській області в суботу похмура погода, дрібний сніг, -2, +1. Якщо на Миколові длига посилались на витівки поспішної зими. Погода цього дня передвіщала погоду на весняного Миколу 22 травня. Скільки дає День Миколая снігу, стільки буде трави на Миколу теплого. За лунним календарем починати нові справи сьогодні не варто, краще завершити розпочати. Цей день можна назвати днем перевірки вірності принципам. Відстоюйте свої переконання, це вдається з блиском. Але якщо ви сумніваєтесь чому-небудь, то відкладіть рішення важливих питань на інший період. Зверніть на нездужені хвороби найсерйознішу увагу і надайте хворому необхідну допомогу без зволікання. Ну і щодо порад для сада, города в суботу 19 грудня. В саду у дні водолія буде вдалою боротьба зі шкідниками та хворобами, обрізка дерев і чагарників. У квітнику можна посадити на вигонку цибулини квітів, нарциси, гіацинти, крокуси. В будинку побалуйте себе і близьких випічкою, тісто вийде особливо смачним. День категорично не підходить для виконання домашніх справ, а господиням – на замітку. На жаль, сьогодні гарантувати відсутність хімії в овочах і фруктах можна тільки якщо виростити їх самостійно. Найбільше пестицидів у вишні, яблуках, винограді, персику, груші, полуниці, малині, картоплі, шпинаті. Фахівці по накопиченню нітратів – салат, редиска, петрушка, томати і огірки. Важливо ретельно промивати овочі та фрукти і очищати їх від шкірки. В очищених і помитих овочах залишається близько 15% нітратів. Тому перед вживанням або варінням овочі бажано замочити у великому обсязі води хвилин на 20-30. Отже, готуйте від душі і харчуйтесь правильно. Погода на Сімоні бажає добрих прогнозів, здоров'я і злагоди в сім'ях.